Франківські полісмени активно взялись за свою роботу. За перші 5 днів опрацювали 750 заяв, що поступили на гарячу лінію 102 патрульної поліції міста Івано-Франківська. Разом із тим склали 90 протоколів за адміністративні правопорушення. Також новоспечені полісмени розпочали активну роботу з авторегулями. Патрульні почали впроваджувати практику евакуювання. Автопорушників, починаючи з 31 січня, евакуйовано 12 автівок. Націлена також робота по евакуації авто. Ви самі бачите по Фейсбуці, як активно це проходить. Воно ще буде активніше проходити і далі. Ми будемо наводити порядок на наших вулицях міста Івано-Франківськ. Є й чимало у патрульній поліції жінок. Так Таміла Кульпа каже, перші дні патрулювання пройшли без особливих резонансних випадків на їхньому квадраті. Але жінки-полісманки готові до будь-чого і працюють на рівні з своїми колегами-чоловіками. Ще дівчина каже, одна із найбільших проблем, на її думку, це наразі паркування, а також дорожня культура. Екіпажем виїжджали на допомогу іншим екіпажам, коли було потрібно. Основна проблема у нас – це проблема з паркуванням. Водії забувають правила дорожнього руху, паркуються хто де хоче, але за декілька змін, сьогодні, наприклад, ми вже бачимо зміни, водії вже менше порушують. Новоспечені патрульні полісмени закликають мешканців міста і водіїв бути обачними та не порушувати порядок, аби життя у Івано-Франківську стало ще більш комфортнішим та безпечнішим. Ольга Грицева, Олег Рудак. Новини телеканал РАІ.